На підтримку учасників антитерористичної операції у Надвірній на центральному майдані відбувся молодіжний флешмоб під назвою «Повертайся живим». Як надвірнянська молодь демонструвала громадянську позицію та підтримку українським солдатам, бачили наші журналісти. Молодіжний флешмоб «Повертайся живим», присвячений захисникам вітчизни, учасникам АТО на сході України, був просто грандіозним патріотичним дійством. Ідея була сильна. Центр дитячої творчості разом зі школою лідерів району організували акцію «Данину підтримки воякам, які знаходяться в зоні АТО». Ми хочемо цією акцією, ми хочемо показати, що ми не лише пам'ятаємо і підтримуємо воїнів в АТО, але й молимося за них. Хочемо, щоб наш голос почули і вони обов'язково всі повернулися живими. Окрім чисто ідейного спрямування, дана патріотична акція мала і певну практичну мету. Крім цього флешмобу, ми хочемо підтримати вояків, які знаходяться, які захищають нашу незалежність, ще збором грошей на теплі речі. І також наші діти, найменші наші вихованці, намалюють малюночки, і ми разом з теплими речами відправимо їх в зону АТО. Патріотичний молодіжний флешмоб «Повертайся живим» охоплював представників усіх шкіл Надвірнянщини. Це була ініціатива шкільної молоді, яких згуртувала школа лідерів району при Центрі дитячої творчості. Усі школярі були вдягнені у вишиванки, які представляли культуру їхнього рідного краю для слави всієї України. Україна!